Попри те, що на календарі субота, а на годиннику пів на десяту, на Майдані Незалежності людно. Це не мітинг і не акція протесту. Просто з хвилини на хвилину прибуде автобус, у якому їдуть військовослужбовці славнозвісного 90-го окремого аеромобільного батальйону. А допоки кіборги в дорозі, на Майдані їх чекають родичі. Кого будете сьогодні зустрічати? Сина Шахіна Руслана Володимировича. Як давно він перебував? Рік і два місяці. Свого чоловіка зустрічаю, Шахіна Руслана. Цілий рік, рік і два місяці, да, був на війні. Прийшов зустріти свого батька, Шіана Віктора. Він був в Донецькому аеропорту два рази, останній, хто вийшов з нього. Військові перебували на першій лінії оборони. Піски, водяне, опитне, тоненьке, розповідає Володимир Ткачук. Повернулися не всі. Не вернулися з нашої роти іменно семеро чоловік. От Іван Зубков з Деражні, хлопці з Хмельницька, з Шепетівки. Семеро чоловік, в общем. Ми по-любому до них поїдемо, батьків відвідаємо. Я радий, що ми тут, і трошки сум за хлопців, які не повернулися. Ну, я думаю, ще трошки, і в нас все буде добре. Військовослужбовець Віталій повернувся зі сходу зі своїм бойовим побратимом. Звуть його Загиблик. Тітка, сестра, брат. Ну, він мій бойовий друг. Він був маленький, не міг їсти нічого, я його з госпіталя вигодував. Такий був маленький. А як його звати? Ну, Загиблик. Про перебування на пекельному сході військові говорять неохоче. Надто часто дивилися бійці смерті у вічі та бачили багато втрат. Всього батальйону було, 500-700 чоловік. Чоловік 30-40 нема. З Іваном Івановичем дуже хороша людина був, краб. Ще як зараз, як ми їхали, що в автобусі прослужили, ну, на жаль, так случилося, що він там так і лишився. Серед тих, хто повернувся додому, і Андрій Казмірчук. 4 листопада 2014 року чоловік перебував у зоні АТО. Саме Андрій один з останніх покидав Донецький аеропорт. Добровольцем пішов воювати. Я пішов добровольцем, тому що я більше не мог дивитися на те, що відбувається, коли хлопці на передовій віддають свої життя, гинуть, а ти, виходить, сидиш за їх спинами і сподіваєшся, що хтось буде захищати твоїх дітей і твою сім'ю. Ну, це було якби неправильно, я вирішив піти в воєнкомат. Бійці подякували усім тим, хто підтримував та допомагав їм. А також кіборги вшанували хвилиною мовчання тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Та поклали квіти до меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції.